В січневі дні 1944 року на нашу рідну землю прийшов довгоочікуваний мир, оплачений найвищою ціною, ціною життя багатьох тисяч героїв-визволителів. 912 днів і ночей переживала наша сміла період окупації. Нескорений дух смілян, що проявився в діяльності підпільної організації молодих хлопців, юнаків Канарського, Міщенка, підпільників Ромейка, Цаплюка, Малинника, партизани-герої, які боролися до останнього в партизанському загоні імені Пожарського під командуванням Горячого. Успішні бої, починаючи від Курської дуги на фронтах, наближали цей довгоочікуваний радісний день визволення. Для визволення Сміли надзвичайно величезну роль відіграла також і мала значення Корсунь-Шевченківська стратегічна операція, яка розпочалася 24 січня, в ході якої фактично і було звільнено наше місто від німецько-фашистських окупантів. Настільки жорстокою і кровопролитною були бої за наше містечко і взагалі ось в ході наступальної операції, говорить лише один такий невеличкий факт. Від Черкас, місто, яке було звільнене 14 грудня 1943 року, і містечка Сміле, до містечка Сміле всього-навсього 30 кілометрів. Сьогодні ми долаємо цей шлях за якихось 15-20 хвилин. Наші ж визволителям з жорстокими боями довелося пройти його за півтора місяці. Німці саме місто і місцевість навколо перетворили в одну із основних ліній оборони. Та й зрозуміло чому? Тому що наша станція, вузлова станція імені Тараса Григоровича Шевченка, на той час Бобринська, вона відігравала надзвичайно стратегічне значення в оборонних позиціях. Безпосередньо Сміло визволяли воїни 373-ї Миргородської червонопрапорної стрілкової дивізії під командуванням Сазонова. Дивізія разом із 254-ю, 294-ю та іншими частинами 52-ї армії під командуванням генерал-майора Каратєєва входила до складу 2-го Українського фронту. Бої за місто велися, ну, можна сказати, з декількох напрямків. Основними це були зі сторони Черкаси, Білозір'я, через Ірдинське болото, Чорну річку, та з напрямку Кіровограда, Кам'янки, Березняків, Великої Яблунівки. Перша спроба звільнити безпосередньо місто була здійснена десь 10-12 січня. Її мета була це звільнити ось саме східні околиці містечка, закріпитися на плацдармі і потім розширити уже безпосередньо наступ. У визвольній операції надзвичайно величезну роль відіграла і група розвідників 10-го артполку 7-ї повітряної десантної дивізії, в складі якої був і наш земляк-смілянин москалець Василь Іванович. Саме ця розвідгрупа, яка наступала з півночі, розвідала розташування безпосередньо вогневих точок ворога в районі меблевої фабрики, Юрової гори та села Плоске. Напередодні добре також попрацювали і мінери наші. Вони зробили півтораметрові проходи серед мінних полів, щоб можна було пройти нашим військам. Ось. І в цій роботі надзвичайно відзначилась також наша смілянка, колишня випускниця Смілянського технікуму харчової промисловості Анна Шейка, а також молодий мінер Василь Мінаєв, 19-річний хлопець. Чого коштувало нашим воїнам ось через Ірдинське, ну, майже непрохідне болото, звичайно, за допомогою партизанів, які потім влилися у війська
війська нашої армії, ось зробити загати для того із колод, із гілля, каміння, для того, щоб могли пройти наші танки та артилерія. Хроніка подій тих часів засвідчує такі ось, вони, звичайно, короткі, але досить такі яскраві були повідомлення. Противник, не жаліючи сил і техніки, здійснював відчайдушні спроби відкинути південніше місто Сміли наші частини. За 4 дні боїв 1235-й стрілецький полк повністю звільнив від ворога село Березняки, село Попівки, продовжує наступ на село Ковалиха. 27 січня батальйон капітана Лівенцева 1237-го стрілецького полку вів бої за залізничну станцію і саме селище. І лише 29 січня, тобто майже 2 дні кровопролитних боїв, наші війська вступили на вулиці міста. Першою досягла центра міста рота автоматників 1237-го стрілецького полку під командуванням старшого лейтенанта Марченка. Партур 2-го батальйону сержант Білобородов на знак цієї перемоги встановив червоний прапор на будівлі тодішньої школи номер 65, а тепер це гімназія імені сенатора. В газеті «Правда» від 4 лютого 1944 року відомий письменник, на тоді це кореспондент цієї газети Борис Польовий, написав: «Наші частини після запеклих вуличних боїв повністю оволоділи Смілою». Настільки ж це було довгоочікувана подія. Її так ждали і населення, і ті, котрі перебували в евакуації. Ось. І всі, звичайно, хто в той час жив безпосередньо під окупацією. Ось. Спочатку Олександр Міщенко, оскільки він залишався в Смілі, він тільки закінчив 10 клас, він дуже прекрасно володів німецькою мовою. І тому, звичайно, домовившись, зібравшись навколо себе групу молодих таких осіб, палких хлопців, Миколу Атамановського, Володимира Ткаченка, Наума Фастівського, саме Наум Фастівський і Олександр Міщенко, вони влаштувалися працювати на біржу перекладачами. Ось, і вони мали змогу, у них був доступ певний, спілкувалися із дівчатами, які працювали в комендатурі також перекладачами. Вони діставали аусвайси, тимчасові посвідчення, тому що коли німці зайшли в місто, перше, що вони зробили, це, звичайно, навести певний лад і облік. Ось, і тому всі паспорти, які були колись, вони вирішили замінити на німецькі аусвайси. І ось саме користуючись такою нагодою, що мали можливість заволодіти такими аусвайсами, хоч контроль був надзвичайно жорсткий з цього в німців, от, вони при змозі, а в перші дні окупації це ще було можливо, тому що ні для кого не є секретом, що під час відступу дуже величезна кількість наших червоноармійців потрапили в полон. Особливо це були представники 6-ї армії, ось військовополонені, які перебували на той час в нашвидкоруч таких облаштованих таборах, це на території теперішньої гімназії військового містечка по вулиці Касіора. Ось були також один із таких найбільших ще таборів, це на території колишнього рафінадного заводу. Ось, і в перші дні, ну, аргументуючи, що там родичі потрапили якісь, можна було викупити, як згадують свідки, навіть за шнапс, як казали німці, за яйко, за млеко, за курку, викупити певних військовополонених наших. Звичайно, для того, щоб їх легалізувати, їм потрібні були документи. І ось саме ці аусвайси і слугували для подальшої легалізації. Потім, звичайно, вони або влаштовувалися на роботу, або ж
потрапляли до партизанського загону. Ось і продовжували свою боротьбу вже в лавах партизанського загону. Ну, ми знаємо, що я вже говорила, що діяли і підпільні групи, які створені були на той час, і на в локомотивному депо, і на машинобудівному заводі діяла досить таки активно підпільна група. Ось які, ну, перш за все, вбачали своїм завданням це шкодити виробництву, ось не допускати до того, щоб вагони і відремонтовані локомотиви потрапляли на фронт. Ось цим займалися, в принципі, і підпільники, молоді юнаки, до яких вже підключився Юрій Канарський. Він був більш досвідченішим, тому що старшим за Олександра Міщенка на декілька років. Він очолив цю підпільну організацію. Вони на власноручному, на такому невеликому ось детекторному приймачі ловили хвилю повідомлення із фронтів і потім у вигляді листівок розповсюджували їх серед місцевого населення. Ось. Влаштувалися працювати і в локомотивне депо, ось, шкодили, засипали пісок у механізми і агрегати. Але, на жаль, так трапилося, що 22 серпня 1942 року підпільники були заарештовані. Ось, і в перший день арешту гебіцкомісар Волінтовіц в своєму кабінеті застрелив Наума Фастівського. Ось, на допиті був закатований Юхім Руденко. 7 жовтня 42-го року покалічених і знівічених Юрія Канарського, Миколу Атамановського, Володимира Ткаченка фашисти поліцаї вивезли до Білозір'я і там через повішення були страчені. Олександр Міщенко був застрелений у казематах у нас у колишньому, так би мовити, поліцейському, ну, в поліції, яка знаходилася під час війни, в будиночку, де до війни розташовувалась музична школа. Ось там було гестапо, ось, і там допитували наших патріотів, туди ж звозили і партизанів, яких підпільників. Ось, і коли після визволення містечка був здійснено суд над катами, то у нас є, до речі, акти обстеження цього міста. Місце навіть фото є, зберігається в архіві музею, коли вже під час самого слідства ось приходили ті посібники поліцаї і власноруч показували, де були поховані ось патріоти, які боролися за свободу, за незалежність проти німецько-фашистських окупантів. Багато патріотів, підпільників, партизанів, визволителів нашого містечка, героїв залишилося лежати в Смілянській землі. Ось. Але багато із них, пройшовши боями до пам'ятного, щасливого, визвольного 1945 року, поставивши прапор перемоги над Рейхстагом, повернулися до нас сюди в Смілу для того, щоб відбудовувати наше містечко, піднімати з руїн. Ось, працювали довгий час на підприємствах нашого міста. Довгий час саме Сміла стала одним із центром для ветеранів
373-ї Миргородської, тричі орденоносної дивізії. Традиційно вони збиралися напередодні Дня Перемоги у нас в місті, святкували це свято. Ось. Але, на жаль, з кожним роком їх стає все менше і менше. Якщо ми могли ще, скажімо так, набрати з десяток тих, хто залишився, імен тих, хто залишився буквально декілька років тому жити, і ми їх знали як визволителів нашого містечка, серед них це такі відомі, мабуть, для всіх на слуху імена і прізвища, як Вдовиченко, Гончаров, Кирилов, Кисленко, Ковальський, Логінов, Маньківський, Хвиля, Шастун, Надточій, багато-багато інших, ось, Москалець, то на сьогодні, на жаль, частіше ми маємо змогу зустрічатися з одним із них, це із Москалець Василем Івановичем, який вже людина в такому похилому віці, але цікава, яка завжди, як то кажуть, по першому дзвіночку рада зустрітися і в стінах нашого музею, і з учнями шкіл міста, щоб подвиг тих, хто пройшов страшні, я б сказала, ці роки війни, які за плечима пережили і до цього часу, можливо, пам'ятають і смерть своїх товаришів, побратимів, і радісні моменти, ось, поділитися своєю звитягою, своїми споминами. Він завжди радий передати це з певною мірою, хвилюючись молодому поколінню, якому довелося, на жаль, і сьогодні відстоювати честь, незалежність, свободу нашої вітчизни, але уже на Сході.